Кадрові перестановки в області тривають. Президент звільнив з посади голову Олександрійської райдержадміністрації Андрія Коломійцева. Нагадаємо, він стажується на посаду заступника очільника Кіровоградщини. Світлана Лобанова офіційно стала керівником апарату і заступником голови ОДА. До цього вона була виконуючою обов'язки. Також відбулася зміна і в керівництві Новоархангельського району. Дмитра Зубова змінив на посаді керманича району Сергій Васильченко. Він працював у Кіровоградській міській раді, починав із депутатства, згодом став заступником міського голови. Остання посада – начальник управління власності та приватизації комунального майна. Сергій Сергійович має достатній досвід роботи як в приватному секторі економіки, так і в місцевому самоврядуванні. Має досвід роботи в транспортній галузі, в торговій галузі.